Відкривайте, працює національна поліція! На підлогу! На підлогу! На підлогу сказано! Контроль! Правоохоронці викрили міжрегіональне злочинне угрупування, що займалося виготовленням фальшивих документів різних видів. В підпільних типографіях виготовляли водійські посвідчення, ID-картки та інші документи європейського зразка, в тому числі посвідки на проживання в країнах Європи. Щодня виготовляли до 40 підробок документів з голографічними захисними елементами. Один документ коштував від 300 до 700 доларів США. І ще з зеркальними написами. Для документів. Да, для документів. Проживаєте, виступаєте? Да. Організатор цієї незаконної діяльності також знайшов собі ще 9 спільників, з якими з різних точок України вони налагодили повний цикл виробництва та збуту цих документів. Також вони створили цілу систему роботи, що дозволяла їм у різний спосіб доставляти товар до клієнтів. Серед них він чітко розподілив ролі по розміщенню оголошень та прийому замовлень на телеграм-каналах, а також виготовлення та відправкою документів поштовими відділеннями, в тому числі міжнародними. Для ліквідації злочинного угрупування поліцейські провели 50 обшуків на території 6 областей України. Під час проведення вказаних обшуків вилучено підроблені документи, плівку з голографічними захисними елементами, комп'ютерну техніку для виготовлення підроблених документів, а також інші докази злочинної діяльності. Зрештою, зібравши необхідну кількість доказів, учасників цієї групи затримали. На землю лягав! На землю! Хлопці, на землю! Добре! На підлогу! Та що спішилося? На підлогу сказано! Слідчі Нацполіції оголосили 10 учасникам злочинної організації про підозру за виготовлення підроблених документів, зберігання та використання незаконно одержаних голографічних захисних елементів, а також створення та участь у злочинній організації. 9 учасників злочинної організації наразі перебувають під вартою. Наразі підозрюваним за цей важкий злочин загрожує до 12 років позбавлення волі.